сьогодні репетицію в обласному театрі «Ляльок» перервав візит військовослужбовців 128-ї гірсько-піхотної бригади. Привід урочистий і гіркий одночасно. Актриса театру Людмила Артеменко отримала з рук вояків орден «За мужність» замість сина, який загинув 4 липня минулого року в зоні проведення антитерористичної операції. До зони АТО боєць потрапив за мобілізацію. Служив спочатку в Луганській області, потім бригаду Михайла перевели на Донеччину. Ніс варту неподалік від зруйнованого аеропорту. Під час останнього обстрілу чоловік закрив 4 побратимів, прийнявши вогонь на себе. Михайлові було 32 роки. Він – єдиний син у матері. Не то, що більше в армії не служив, але по зову совісті, по зову серця пішов сам добровольно, віддав життя за нашу світу. Колектив театру добре знав Михайла, адже хлопець фактично виріс за кулісами. Мама виховувала сина самотужки. І ми бачили, як він рос на наших очах. Це був хороший, милий мальчик, дуже добрий, дуже відзивчивий. Не тільки мамі важко, це важко всім, хто знав його і хто був рядом в ті часи. Коли він приходив, він обов'язково дарив розочки мамі і тіті Галі, тому що це я, тітя Галя була для нього, тому що якби він рос і з малих років бачив нас на сцені. Колеги Людмили Матвіївни розповідають, що у неї з сином були надзвичайно теплі стосунки. Жінка й досі не оговталась після втрати єдиної дитини. Миша для нее был все, и она для него была все. Такие теплые отношения между мамой и сыном, между детьми и родителями, это, конечно, не редкость, но это были особые отношения, потому что она была с ним, он с ней ездил на гастроли, на выезда, он работал на автомобиле, он выезжал, маму целовал, он приезжал, маму целовал, он 50 раз в день ей звонил. Наказ про нагородження Михайла Артеменка медаллю «За мужність» 3-го ступеня підписав президент України Петро Порошенко. Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.